Війна більша значно, це повномасштабне вторгнення, яке їх сильно зачепило, тобто вони відсилають свою зброю, вони відсилають інструкторів, вони відсилають гуманітарну допомогу. Україна щодня є в новинах, зараз менше, ніж на самому початку. На початку ми були прям на всіх каналах, на всіх програмах. Зараз в основному ми залишаємося, це французькою «chaîne d'information continue», типу мережа безперервної інформації, тобто це як у нас там марафон, вони марафонять на різні теми. Ну ясно, що якщо щось стається у Франції, там вибори чи ще щось, там нас стає менше в новинах. Вони чекають якихось хайпових там приводів, наприклад, там умовно взяли якесь місто там чи щось десь там рвонуло, то ясно, що нас стає там більше. Коли там спокійніше, їх це цікавить менше. Ну, це звичайні правила медіа, які шукають сенсацію, так? Але люди серйозно запарилися. От вже там на рівні споживача, те, що круасани там у мене біля дому були по євро, а стали по євро 20, я їм кажу, уявляєте, ви їли круасани з української муки весь цей час, так? От, наприклад, то ну на прикладах якихось таких простих із їхніх життів це можна пояснювати, як це на них повпливало, чи там ситуація з пальним, яка є. Там ще зараз якісь страйки на тоталі відбуваються, та бо там, ну коротше, це зачепило безпосередньо їхнє життя, і вони не можуть в це не включатися, так? Тобто вони більше таке враження переживають за використання ядерної зброї, ніж українці, які ходять під цією погрозою щодня на роботу, платять податки, так і водять дітей в садок. Та Україна не зникає. Зникає, нас не забувають, стає менше, люди втомлюються, але, на жаль, люди втомлюються і в Україні від цієї війни. Тобто, скільки людей волонтерило на початку і донатило, скільки людей зараз, запитайте у будь-якого волонтера, вони вам скажуть всю правду. Ті люди, які не здулись, не опустили руки, власне, завдяки їм ми і виграємо цю війну. Так, люди, які просто не дивлячись на втому, на вигорання, це от така правило волонтера, там падай, плач, піднімайся, йди далі. Так, тобто, тому що ніхто замість тебе не зробить цю роботу.